Харківському театрі для дітей та юнацтва підвели підсумки конкурсу «Це значить настоящий вірний друг». Призи отримали маленькі театрали, які за 3 місяці відвідали найбільше вистав. І у нас є победитель. І не один, а цілих 2. Це 2 сестрички. Черненко, Алиса і Аріна. Я знаю, що вони є в залі. Дівчинки, це вам наш фірменний диплом. Не кожен може похвастатися, що у нього є. Держи, це один подарок. Сертифікат. Держи. На просмотр любого нашего спектакля. И также, держите, тяжелый пакет. Много разных подарков от наших спонсоров, партнеров и от нас лично. Там много разных познавательных книг, игр и других ценных призов. Участвуйте, молодцы, что принимали участие. Сестрички Аріна та Аліса відвідують ТЮЗ із першого року життя. У дівчаток вже є улюблені вистави. Ізумрудний город. Мені ще понравилось Алінки цвіточок, як ще на Василісі женився. Куда ви був? Который сьогодні був понравився. Доктор Болит тебе понравився. Мама Аліси та Аріни теж любить ТЮЗ з дитинства. Тому і донечок приводять на вистави майже на кожних вихідних. Каже, дівчатка в захваті від театру, а старша Аліса вже сама мріє про театральну сцену. У нас вже є свої любимчики, у мене є свої любимі актери, у дітей є свої любимі актери. Нам тут все подобається. І як грають, і режисерські постановки. Превосходна, одна з самих наших любимих, це як Кощей на Василісі женився. Це просто безподобно. Ми сюди друзів приводимо, всіх агітуємо, щоб всі теж ходили. Так что спасибо театру и спасибо за такую возможность детям подняться на сцену, поблагодарить актеров и вот почувствовать в чем-то себя победителями. Спасибо вам. Специально для программы «Тип-топ новости». Підсумки конкурсу «Это значит настоящий верный друг» підбиваються у Харківському театрі для дітей та юнацтва кожні 3 місяці. Ноябрі місяця, последняя субота ноября місяця, февраля місяця і следующий буде в маї місяці. Поэтому, уважаемые зрители, у вас есть еще время принять участие в этом конкурсе. Якщо ви хочете стати справжнім другом ТЮЗу, ходіть на його вистави, зберігайте квитки і приносьте їх на розіграш подарунків. Наприклад, Аліса та Аріна перемогли в конкурсі, зібравши 26 квитків.